Рівно 62 роки тому Україна приєдналася до міжнародної організації ЮНЕСКО, яка сприяє ліквідації неписемності, підготовці національних кадрів, розвиткові національної культури та охорони пам'яток культури. Щодо пам'яток, то на території України 7 об'єктів, що входять до світової спадщини. Серед них Київський Софіївський собор, Києво-Печерська лавра, історичний центр Львова, Букові праліси Карпат, Херсонес Таврійський та інші пам'ятки. І саме сьогодні, в міжнародний день пам'яток і визначних місць, ми хочемо детальніше поговорити про ці дивовижні місця разом з директором національного заповідника Софія Київська Нелою Куковальською. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую, що завітали. Ну і передусім ми хочемо розпочати з національного пам'ятника Софія Київська. От також ми знаємо, що цей пам'ятник архітектури став першим, який був внесений в спадщину ЮНЕСКО на території України. От які його особливості і чому його відзначили так? Ну, давайте повернемося до 1990 рік, коли перший український об'єкт був внесений до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Але він вносився не сам по собі, Софіївський собор, як ви зазначили, а разом з архітектурним ансамблем, який знаходиться на території, і Печерська лавра. І в грудні 2015 року, якщо ви бачили, ми святкували 25-річчя внесення до списку всесвітньої спадщини. Були багато таких цікавих різних подій, в тому числі перформанс відбувся і на Софіївській площі, і на площі біля Успенського собору, де викладали вживу ЮНЕСКО-25. Звичайно, ці матеріали пішли до ЮНЕСКО, і вони були порадовані, що ми все-таки пам'ятаємо про цю дату, але ми завжди її пам'ятаємо. Для того, щоб внести пам'ятку до списку всесвітньої спадщини, потребується багато критеріїв. 4 критерії такі в Софії, я їх не буду повторювати, дуже просто подивитися їх на сайті хоча б у нас, або на сайті ЮНЕСКО, це все є там. Але це має бути визначна універсальна цінність не тільки для держави, яка вносить, а для всього людства. Ну, такий комплекс мозаїк, які зберігаються в Софії, їх 260 квадратних метрів, фресок 3000 квадратних метрів, унікальна архітектура і оточення самого собора – це один із головних і найважливіших критерій, за якими було внесено. Ми говорили про те, що є вже 7 об'єктів, які внесені до спадщини ЮНЕСКО для України, ну, для держави. Так, це мало чи багато? Ну, це мало, звичайно. Ми, мабуть, одна з європейських країн, де найменше пам'яток внесено до цього престижного списку. Я от нещодавно прийшла з Італії, а там вже біля 46 пам'яток внесено до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Звичайно, Італія – це місто-музей, і буквально в будь-яке місто заїжджаєш, і ти бачиш то історичне середовище, середмістя, яке збережене не тронутим таким, як воно було, і це є унікально, це дуже цікаво і красиво. І дуже велика індустрія в цьому. Це і туристична індустрія, і індустрія реставраційних робіт, і технологій. І от коли я повернулася, я розповідала своїм колегам, що нам показали унікальну технологію, яка ще в Україні не використовується, мабуть, не використовується ще ніде, вона в стадії експерименту, але має величезне майбутнє. Це технологія холодної плазми для відчищення ікон від кіптів, від фресок, очищення. Вона зараз в стадії експериментальної опробування. Я вам хотіла зазначити, які суми на це використовуються. Десь 3,5 мільйони євро Євросоюз виділив тільки на експериментальне дослідження. Уявляєте, яка там величезна індустрія реставрації. На жаль, в Україні ми не можемо цим похвалитися. Ну, в принципі, якщо проїхатися Україною, то дійсно є дуже багато різних пам'яток. От, єдине, що вони в не дуже гарному стані, зруйновані, напівзруйновані. І, на жаль, дійсно не вистачає коштів, щоб це зробити. Як відбувається вдосконалення? Я думаю, що нам треба міняти політику в державі стосовно охорони пам'яток. Держава не може все утримувати, особливо останні роки, коли в нас така іде нещадлива війна на Сході. І бюджет країни, на жаль, на культуру мінімальний. Тому необхідно багато пам'яток придати в приватні руки, або це може бути продані, як зробили в певний час європейські країни за $1 продали, умовно продали, в концесію, в оренду, але при жорстких пам'яткоохоронних вимогах.
і розробити під якісь інвестиційні проекти. Там можуть не тільки ж бути музеї, там можуть бути готелі, там можуть бути ресторани, частина може бути музеєм. Різні інвестиційні проекти існують, і є дуже гарний досвід європейських країн, їх треба використовувати. Приймати, так. Повернемося до Софії-Київської. Побудований собор в 11 столітті, так, в центрі міста, так, Ярославом Мудрим. Чи зберігся його початковий стан і як ви підтримуєте? Ну, я вам хотіла трошки вас поправити, не Ярослав Мудрий будував, а останні наші наукові дослідження з цього приводу, захищено дві докторські дисертації, почав будувати його Володимир. Володимир Хреститель як великий митрополичий собор. А вже добудував його його син Ярослав Мудрий. Так. Ми знаємо, що Володимир помирає в 2015 році, а наші вчені говорять про те, що 2011 року був закладений собор, а закінчено його будівництво 2018 року. Угу. Тому, бачите, які часові проміжки, так. Володимир. Да. І весь собор сам співає славу своїм ктиторам, своїм засновникам, Володимиру Хрестителю і Анні Візантійській. Угу. Ви знаєте, що Володимир женився на Візантійській принцесі, сестрі імператора візантійського. От, тому кожен куточок про це говорить. Треба просто вміти читати. Також знаємо, що в Україні існує 3000 пам'яток з національним значенням. Тобто, от що це означає і які взагалі в них є переваги? В нас в законодавстві Радянського Союзу і українському збереглася таке поняття, як пам'ятки місцевого значення і пам'ятки державного значення або національного значення. Зараз розроблений проєкт нового закону, де ми урівнюємо поняття пам'яток. Не може бути жителя села і міста, так, як і пам'ятки села і міста. Вони мають бути підняті на один рівень державного значення. Країна пишається наша цими пам'ятками, говорю, але, на жаль, на превеликий, держава не може їх утримувати. Але така велика кількість пам'яток свідчить про нашу глибоку, давню історію, про витоки цивілізаційного світу. Ну, і коли говорити про Київську Русь, це є основа нашої української на сьогодні держави, то можна сказати, що це була найрозвинутіша, найкультурніша, найосвіченіша країна на той час. І ми знаємо, що дочки Ярослава Мудрого, котрі виходила заміж за королів, Анна вийшла за французького короля, Єлизавета спочатку за норвезького, потім за датського короля, а Анастасія за Андраша І венгерського короля, вони несли туди в Європу нашу культуру, нашу науку, нашу письменність, наші звичаї і так далі. Хочете трішки ще поговорити про Ярослава Мудрого. Знаємо про те, що мощі його зберігалися в Софії Київській, так? Потім згодом їх там перевезли в іншу країну. І коли повернулися, то науковці виявили, що там мощі жінки. Взагалі. Зараз це питання активізувалося, рештки якось знайшли і зрозуміли, чому така підміна відбулася. Ні, підміна не була, просто певний час Ярослав Мудрий зник. Да, і нам прийшлося провести розслідування, де, ймовірно, вони можуть знаходитися. До речі, 21 квітня, в четвер, буде моя лекція велика з цього приводу, в якій я розповім спочатку про дослідження цих решток Ярослава Мудрого, які проходили в довоєнний час, а потім, як ми займалися розшуком, де вони, які версії були. Це така напівдетективна історія. Детективна історія, ну така, що ми знаємо, що 36-го року вперше відкрили саркофаг, сфотографували і знову його закрили. 39-го знову відкривають, і ці рештки, які там були, а там було залишки двох кістяків, жіночий чоловічок потім виявилося, одного ідентифікували як Ярослава Мудрого, відвезли до Санкт-Петербургу. В Санкт-Петербурзі в інституті антропології та етнографії досліджували їх, описували, зробили рентгенографію, ціла наукова праця є з цього приводу. Ми знаємо, що Герасимов зробив скульптурний портрет Ярослава Мудрого, який є сьогодні такий, знаєте, статичний, біографічний, ми його всі знаємо по шкільним підручникам. Да? От, а потім 64-го року є акт, де написано, що рештки Ярослава Мудрого були заховані в саркофаг. І от коли 2009 року ми відкриваємо, на жаль, рештки Ярослава Мудрого там не виявили, а виявили кістяк жінки, яка була похована з ним поруч. Хто та жінка? На сьогодні ще є, скажімо так,
тайна, тому що ми не схиляємося до тієї думки, що це є Інгенгерт, як це було визначено 39-го року. У нас, на жаль, трішки мало часу. Ми вам дякуємо за таку цікаву інформацію. Було дуже приємно з вами поспілкуватися. Треба буде прийти на лекцію 21-го. Так, приходьте, послухайте. І всіх наших глядачів теж запрошуємо. Тож ми нагадаємо, що у нашій програмі сьогодні Міжнародний день пам'яток і визначних місць була в гостях директор Національного заповідника Софія Київська Неля Куковальська. Говорили про українські історичні пам'ятки.